Міняють плазму на автівку для ЗСУ. Молодь Дніпра об'єдналася і здає плазму, аби допомогти нашим захисникам. Проєкт реалізують Молодіжний центр Дніпра, громадська організація «Студентство Дніпра» разом з Дніпроплазмою. За кожну донацію людина отримує 300 гривень. Організатори закликають перерахувати ці кошти на автівку для ЗСУ. Всіх охочих молодь запрошує долучитися до доброї справи. Більше інформації на сторінці «Студентства Дніпра» у соцмережах. Ми збираємо плазму і таким чином донатимо кошти. Чому важливо це робити саме з іншого боку, не з боку нашого проєкту? Тому що з плазми також виготовляють ліки, які не можна виготовити іншим шляхом. Тому що просто немає такої ще можливості, і хіміки не навчилися це робити. Ці ліки також допомагають нашим Збройним силам. І паралельно з цим ініційований проєкт допомагає збирати кошти, щоб зібрати автівку для Збройних сил України. Ця людина повинна досягати 18 років, вона не повинна палити біля року, вона не повинна пити алкоголь протягом 48 годин. Вона потрібна займатися спортом, бути за здорове питання, та вже ж за 24 години вона повинна їсти тільки каші, пити мінеральну воду, овочі та фрукти. Ось тому, якщо ця людина не за здоровий спосіб життя, ми не рекомендуємо здавати плазму крові.